Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. 9 січня стало відомо про смерть видатного артиста та засновника міжнародного фестивалю родинної творчості. Мелодія двох сердець Віталія Білоножка. Прощання з народним артистом України заплановане на п'ятницю, 12 січня, у Нацфілармонії в Києві. Церемонія розпочнеться об 11.30 і закінчиться о 14.00. Там будуть присутні українські зірки, що навіть ворогують один. З одним, однак з легендою попрощатися прийдуть усі, особисте в сторону. А ви що думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть у коментарях. Дмитро Гордон під час стріму на ютуб-каналі Олесі Бацман поділився інформацією про Віталія Білоножка, визначивши його як видатного співака та патріота України. Він підкреслив глибокий біль від втрати і висловив співчуття родині. Віталій Білоножко був відмінним співаком, приголомшливої душі людиною, дуже патріотичним. Він дуже. Любив Україну. Віталій Білоножко. Він і є Україна. Він помер у лікарні сьогодні. Світлана Білоножко нам сказала вранці дуже боляче. Прощання з Віталієм відбудеться в центрі столиці України. Думаю, буде величезна кількість людей, шанувальників, які захочуть провести його в останню дорогу. Пізніше вдова Віталія Світлана розкрила причину смерті артиста, повідомивши у Віталія, зупинилося серце. Зазначено, що сам артист не коментував своє здоров'я, іноді ділився роздумами. У соцмережах виявилося, що перед смертю білоночко перебував у лікарні. Ще влітку ми віннішували Віталія Васильовича із осяйним ювілеєм. У спогадах разом поринали у світ його слобідського дитинства. Бажали гараздів, запрошували на гостини до Буринського краю, раділи його вітанням земляків. Віталій Білоножко завжди був жаданим гостем на Буринщині, і його виступи на концертах сценах ставали справжнім святом для земляків. Щемливо згадують. Про артиста на сторінці міськради на цьому в мене все Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.